Об уровне жизни в Украине сегодня говорили и нардепы. Так, лидер радикальной партии заявил, что в Украине за чертой бедности живут миллионы. И по мнению Олега Ляшко, первым шагом власти для выхода из кризиса должно быть повышение прожиточного минимума, зарплат и пенсий. Вот там эксперты дебильные выходят, рассказывают украинцы, каждый день икру едят. Я не знаю, де вони знайшли тих українців, які кожен день їдять ікру. Да, таких українців чоловік 20 є в країні. Може 200. А 40 мільйонів людей хліб без масла їдять. Єдина можливість подолати бідність – це піднімати доходи людей. За нашими підрахунками мінімальна зарплата 5700 гривень на місяць повинна бути. Мінімальна пенсія 3500 гривень на місяць.